коли отримала пропозицію, я думала про те, щоб це не виглядало так, як тисячі весільних. Одностатеві стосунки важливо узаконити, кого запросити, щоб це не було зашкварно. Грима, маски, ну, типу, для кого вони, зачем вони? Гайдрафешл, які дуже боляче отак от пікають в обличчя. 1150? Та, ні, ти що? Та, ну не приколюйся. Я ж кажу, я по бартеру все роблю. Саша, привіт! Привіт! Як справи? Та нормально, слухай, скажи мені, будь ласка, хто кого витягнув таку рань, щоб зустрітися? Я тебе чи ти мене? Жень, ти мене. Зрозумів. Я не люблю прокидатись рано. На яку годину будильничок в тебе стоїть? На 8:30. І треба ще, знаєш, трошки повалятись хвилин 5, потягнутись. Треба, щоб Паша мене почухав, зробив масажик. І тоді можна вставати. Ну, і відкриваються двері, і до мене забігають одразу дві собаки. І отак кожен мій ранок починається ось так. А сьогодні я прокинулась о 5:40. Дякую тобі. А хто вигулює собак? Дві собаки в хаті? Ну, в мене приватний будинок. Вигулюємо ми їх, просто відкриваючи двері. Просто відкриваючи двері, це хороший варіант. Наш так не любить. Він хоче, щоб його вивели десь, знаєш, на вулиці, на людей подивитися. Ну, в тебе не французькі бульдоги, вони взагалі не люблять рухатись лишній раз. Особливо на холоді моя Ефі не любить взагалі бути. В неї мерзне попа і вона хоче додому одразу. Давай щось візьмемо трохи якоїсь кавуськи, може, добрий ранок. Собою. Давайте. Хлопці, зробите нам кави? А мені матч, будь ласка. Ти любиш зранку як? Щоб хтось був поруч? Чи це, от я, наприклад, я не хочу зранку ні з ким спілкуватися. Я собі йду на перший поверх, моя Наталка залишається ще там в себе в спальні або десь в іншій кімнаті, я собі займаюся своїми справами, і так далі. А ти як? Я завжди люблю себе оточувати людьми, і ранок не виключення. Мені подобається розмовляти, ще більше мені подобається, коли готують сніданок. Це і знаєш, коли сніданок затягується на годинку або навіть на півтори. Ну це така якась вже більше італійська звичка. Що ти любиш на сніданочок? Сніданок в мене завжди дуже здоровий. От вже після 15-ї години починається вже те, що хочеться. А сніданок завжди, ну те, що не знаю, яйце, авокадо, зелень, помідорчики, перець, оце все здорове, кава. І все, можна потім якось ти відчуваєш себе завжди такою здоровою, класною, все круто. А потім після 15-ї, а ще краще ввечері, вже починається жор і ось це все, що ми любимо. Ти любиш сніданок сама готувати чи все ж таки, щоб тобі приготували? Щоб готували, мабуть. Я люблю, коли за мною ухажують. В ваших стосунках, ну ти така власна жінка. Скажи мені, як у вас оце з лідерськими позиціями? Ти знаєш, ми дуже різні. Типу, мені здається, ми як інь і янь, типу, дуже доповнюємо один одного. І він мене навпаки врівноважує, заспокоює, а я його навпаки розбуркую. І в нас дуже прикольно в цьому плані, що ми не сваримось, ми якось у нас якась ідилія в цьому плані. Я активіст, а він більше мене заспокоює завжди. І в нас от синергія працює. Коли я без Паші, то в мене оце одразу прокидається активність. От, а з ним я така більш спокійна, ніжна і все таке. Тому не знаю, хто з нас лідер. У нас реально, слава Богу, все по половинкам. Ти щось відчувала, чула, знала, що буде оця от пропозишн? Так, мабуть, наша ситуація – це те, що одразу було зрозуміло, що це типу кохання, і що це надовго, і одразу… А як? Ну як? Дівчинка зрозуміла, що це кохання, і що це надовго? Признавайся. Ну, я думаю, що спочатку Паша зрозумів, що це кохання, і що це надовго, а так як він чоловік, то він одразу взяв все в свої руки, а я зрозуміла, може, через півроку наших відносин, що це кохання, що це надовго. І тут, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу, така ситуація, що всього достатньо. І пропозиція відбулася дуже органічно і достатньо швидко, я б сказала. А покажи перстень. Боже, та не так бістро. Чекай. Боже мій, яка краса. Ти можеш скандал забабахати? Ні, я не скандальна. Ну, в смислі, я люблю емоції, звичайно.
як будь-який лев по знаку зодіака. Я люблю емоційність, але ні, скандали, особливо з Пашею, це не той варіант. Типу, ми багато розмовляємо, якщо ж якісь в нас відбуваються кризові ситуації, ми просто про це багато говоримо. І не в письмовому вигляді, а отак от, обличчя в обличчя. Це дуже важливо. Тобі під колір нігтів зробили мачу? Давай її заберемо. Забрали ми свою каву, але вертаємося до запитання все ж таки про сварки. Ну вони все рівно є, правда? Є, звичайно. А перемирення через кекс як? Практикується? Звичайно, всі нормальні люди. Примирення в такому плані, в сексуальному, це не завжди, мені здається, правильно. Все одно треба вирішувати розмовами. І це дуже нудно звучить, але насправді для здорових стосунків важливо повністю розбирати кожну якусь сварку, кожен конфлікт треба розбирати, чому так вийшло, чому ми не домовились. От тому, слава Богу, в нас їх дуже мало, дуже мало. Ну, типу, дві, може, за весь час були. Коханий подарунками тебе балує? Бали, але, ну, звичайно, хотілося б більше. Який був самий дорогий і самий вражаючий? Ну, один такий подаруночок. Не знаю. Ну, я якось не звертаю уваги на їх ціни. У нас була ситуація, через яку було дуже соромно. Цього року Паша подарував мені парфуми, які я дуже хотіла. Дуже-дуже недешеві. І я побачила коробку, типу, вона була ще просто дуже високо. Я відкриваю цю коробку, вони падають і розбиваються. О! Мати рідна, цариця небесна, як то кажуть. Типу, знаєш, це було неприємно, тому що, ну, типу, це подарунок на день народження. Я його одразу розбила. Ну, через якраз оцю свою активний образ життя. Я дуже розмахувала руками і розбила їх. Ну, типу, він навіть трошки образився, але, ну, як буває. Зараз ти подумаєш, де б ти хотіла відсвяткувати своє весілля, а ми перейдемо всередину, бо я не хочу, щоб ти мерзла. Давайте. То що про весілля? Де ця романтична подія повинна би була відбутися в тебе? Коли отримала пропозицію, я думала про те, щоб це не виглядало так, як тисячу весіль, на яких я виступала. Тому що проблема артистів в тому, що вони бачили вже все. Всі весілля. І трошки, знаєш, до них вже відносяться, ну, не так романтично, як от просто люди, які були там на 5 весіллях, наприклад. Я була вже на більше 100, мені здається. Тому наше весілля, мені здається, має бути дуже таке інтимне, якась така, не знаю, лісова історія, wow. Відкритий простір, дерева, якісь ліхтарики. І от найбільше, за що я переживаю, це ведучий. Ну, тобто, в мене весілля і ведучий, це одразу якось, ну, типу, от кого запросити, щоб це не було зашкварно, і щоб це не виглядало так, ніби мені зараз треба буде встати, перевдягнутися концертно і почати виступати. Тобто, не знаю, хто може вести це весілля, щоб це було класно, щоб це було прикольно. Ми хотіли на морі, але не знаю, вже море якось трошки відпадає. І хочеться дуже, коли буде в Україні перемога. А хочеться вже і сім'ю, знаєш, щоб це вже справжнє весілля було. Тому ми думаємо про червень цього року, наступного року. І вже навіть дату думаєте? Думаємо так, про червень. Клас. Але ми дуже сподіваємося, що вже до цього часу буде перемога. Як ти думаєш, що в українському суспільстві до сих пір ще не готові для того, щоб узаконити одностатеві шлюби? Ще не дуже наші люди звикають до цієї ситуації, до саме сприйняття одностатевих стосунків, одностатевих шлюбів. На жаль, не розуміють серйозність цього і не розуміють, що одностатеві стосунки важливо узаконити для того, щоб була можливість піклуватись про один одного. Ми дивились нещодавно, дуже класно зробив Юра Двіжон відео про одностатеві стосунки і одностатевий шлюб, про те, що навіть військові, навіть якщо вони попадають в ситуацію, коли вони в лікарні, то до них не можуть підпустити навіть їх близьких людей,
тому що ось така ситуація. Тому для мене, як для людини, яку дуже-дуже це прям турбує, важливо, щоб узаконили одностатеві стосунки. Це не безпосередньо частина мого життя. У мене дуже багато близьких людей борються за таке право. Ти якось себе визначала як квір? Так. У тебе були романтичні стосунки з дівчиною? Ні, романтичних стосунків з дівчиною в мене не було. Жаль, звісно. Але я ідентифікувала себе більше як нестандартну людину в плані шлюбу, вибору там, не знаю, саме цього весілля, дітей. Я, це було коли? Роки три тому. І не могла взагалі себе побачити як людину, в якої є діти, або в якої є там реально наречений, там чоловік. Тому така була в мене ідентифікація. Я дуже хотіла присвятити себе саме музиці і вважала, що я, знаєш, заміжня за музикою. Тому це було більше, ну, взагалі, квір — це ж не тільки геї і лесбійки. Це може бути так само і асексуальність. Тому от наразі більше, звісно, відчуваю себе вже більш цивільною людиною в плані сприйняття цього. Сприйняття цього, так. Не думала, що так вийде. Ну, вже 30 років я, бачиш, знайшла свою любов. Мені здається, тоді просто я не вірила, що буває взагалі кохання таке. Ми знову кудись йдемо. Так, тому що спокій нам тільки сниться. Даша Квіткова — це твоя подруга. Так. Да. Вона от прям пропагує таку стрункість, може навіть худорбу якусь. Як ти взагалі до цього всього ставишся? До цього, що в нас суспільство таке, що яке любить якось, ну, пропагує фактично, да, оце от протискає, може навіть. Мені дуже подобається це запитання. Ми всі різні. І пропаганда — це таке дуже голосне слово, але кожен гне свою лінію, щоб бути тим, ким він хоче. І мені дуже подобаються здорові люди, які слідкують за своїм здоров'ям, за прям люблять себе дуже-дуже сильно зсередини. Я не пропагую прям нездорову якусь нездорову ожиріння. Я не пропагую те, щоб людина забивала на себе. Бодіпозитив — це не про те. Бодіпозитив — це за здоров'я. Це за любов до себе і за те, щоб не було хворобливої гонитви за соціумом і за тим, що соціум тобі диктує. Тому Даша Квіткова, вона за ось таку красу. І це найприкольніше, коли є дуже багато різних думок. І найголовніше — це щирість, і щоб люди просто почали нарешті сприймати різну красу і нормально на це реагували. Тому що ми всі люди наділені тілом, яке може змінюватись. І це класно, тому що ми не інкубатор, ми не маємо бути всі однакові. І комусь подобається пухенькі, комусь подобається дуже стрункі, і це круто. Тому що якщо б всім подобалось однакові, це було б, ну, це була б не реальність, а якась інша планета. Тому класно, що є різні дівчата, і вони реально всі гарні. Особливо, коли ми разом з Дашою стоїмо поряд, то це теж цікаво виглядає. А ще крутіше, коли ми можемо, знаєш, вдягнути однаковий одяг, але на різних дівчатах, і показати, як він може сидіти на різних фігурах. Це теж круто. Ти сама сказала, що ти вже дівчинка, якій виповнилось 30 буквально тільки що пару хвилин тому. Дякую, що акцентуєш на цьому. Ні, я хотів запитатися, тому що це важливо. Дівчата нас будуть дивитися, які робиш якісь процедурки, щось. Я люблю косметику, я люблю оце якраз з 30 в мене почалося, що я почала любити доглядову косметику. Раніше думала, крема, маски. Ну,
ну, типу, для кого вони, зачем вони треба? Я що, чобіт чи що, щоб ну, себе кремами мастити? Да, але все ж таки, коли ти розбираєшся в цьому, читаєш літературу, боже, зараз буде дуже нудно, давай наступне питання. Тобто, догляд має бути реально багатоступеневий, і треба наповнювати свою шкіру різними штуками, починаючи від колагену, вітаміну С і так далі. От. І, звичайно, робимо різні оці... Боже, зараз мій косметолог мене приб'є, я не пам'ятаю ці всі назви, але оці Hydra Facial, оці всі, які дуже боляче отак от пікають в обличчя, ну це все так я роблю. Пікайте не боляче, будь ласка, в обличчя Саші. Скільки грошей в тебе йде на себе дівчинку в місяць? О ні, це жахливе питання. Значить так, я стараюсь дуже економити, тобто процедури за обличчям мені мій косметолог робить безкоштовно. Я б сама на себе не витрачала такі кошти, особливо під час війни, тому що для мене це дуже дратує, коли в часи війни, коли потрібні кошти для армії, витрачаються реально великі кошти на те, на що можна було б не витрачати. Тому чесно тобі скажу, і по правді, зараз я не витрачаю багато грошей на себе. Точніше, майже не витрачаю, правда. Я тільки на бензин, на їжу, а одяг, оці всі процедури і ще щось, це все дістається мені по партеру. Ви живете, ти, коханий, хто ще з вами живе? Мама моя. Мама. Інколи тітка моя. І три собаки. І три собаки. Скільки в місяць коштує життя у вас в заміському будинку? Це вже твій будинок, ти ще купила? Так, так, наш будинок. Угу. Скільки в місяць коштує життя от у вас? Дивись, беремо комунальні послуги, тому що у нас весь будинок електричний. Влітку, слава Богу, це десь 2000 гривень. Взимку це десь під шестірочку, тому що там оці всі підлога, оця вся історія. На їжу ми витрачаємо багато. Тому що всі люблять їсти і ну, люблять готувати, а чоловіки, ви знаєте, люблять їсти кожні 2 години взагалі. Ну, слава Богу, Паша їсть багато бутербродів з колбасою. Я не знаю, це ідеальний сніданок у всіх чоловіків, мені здається, бутерброди з колбасою і сиром. І солодкий чай. Так, на собак, звичайно, корм і вся ця історія. Я дуже люблю квіти, і в нас така, є багато посаджених квітів. Ми зараз хочемо розширювати, можливо, весною трошки наш сад. От, а так, ти знаєш, не витрачається багато. Ну, в місяць скільки можна складати? Ну, 1150. Та, ні, ти що? Та, ну, не приколюйся. Ну, не може ні, бути. Ні, на будинок щоб... це так не коштує. Та, ні, не на будинок, я кажу, на сім'ю, на життя. А, ваша на всю сім'ю? Так. Ні, не 150. Ми, насправді ж, дивись, ми не витрачаємо гроші не на всяких там водіїв, як там хтось це все робить, ні на якихось асистентів. Нас не дуже багато. 1040 на всю сім'ю. Я не думаю, що більше. Ти обманюєш, мені здається. Не обманюю, чесно тобі кажу. Я ж кажу, я по бартеру все роблю. Яка ситуація в артистів з роботою? Середня ситуація. Тобто, в нас є і багато благодійних. Ми їздимо з картиною з 95-м кварталом до військових. Раніше, на початку війни, ми їздили, прям, мені здається, було концертів по 20 благодійних в місяць. І це було дуже важко і психологічно, і фізично, тому що не працюють аеропорти. Дуже зір... Але ми говоримо зараз про роботу-роботу як артиста. Про роботу-роботу. Ну, типу, дні народження, хрестини, іменини, все рівно, вони менші зараз, але вони є, і там все рівно виступають артисти. Вони набагато артисти. Менші. Ну, ми більше, мабуть, виступаємо все одно за кордоном. Я думаю, що якщо так рахувати, то десь в 2 рази менше зараз корпоративів, ніж, а може й в 3, мабуть, в 3 рази менше, ніж до війни. Слухай, але вони є. Ви були за кордоном, багато концертів у вас там було. Так. Безумовно, що за кордоном нас дуже підтримують, але я впевнений, що ви, напевно, стикалися ще з якимись такими випадками не дуже приємними. Більше в Америці було пару випадків.
Я пам'ятаю, що там, от коли відміняли концерти Нурлана Сабурова, там було багато конфліктів між росіянами. Українці приходили туди на ті концерти і робили там кіпіш їм. А в нас на концерти приходило під, як це сказати, ну цей майданчик, і там хотіли щось теж відміняти наші концерти, і були декілька конфліктів, звичайно. Але так, що прям бійки, було таке на концертах в деяких країнах, коли прям організатори просять, типу, не розбурхуйте людей, не викрикуйте там Путін, хуйло і все таке, і ми такі... Ой, хорошо, звісно. І, ну, звичайно, так як в нас половина гурту прям дуже, знаєш, агресивно прям настроєні. Ну, я думаю, у нас всі українці агресивно настроєні, але наш гурт прям може і в бійку полізти, якщо що. Тому, коли нас просять не казати Путін хуйло, ми кажемо його в 5 разів голосніше. Тому, мабуть, нас наступний раз і не запрошують. Хто чи що надихає тебе в українському шоу-бізнесі? Мене надихають наші традиції, старі, минулі покоління. Мене надихають саме люди, які були в нас 100-150 років назад, і як вони раніше теж боролися за свободу. Наші образи, наші речі. Мене дуже надихає саме наша ось ця винятковість, культурність. І я б хотіла, мабуть, і жити оце 150 років тому, щоб носити ці всі образи, ці всі сорочки. Це було б дуже-дуже круто, мені здається. У вас є штрафи в контракті? Який найбільший штраф тобі виписував Нікітін? Не було штрафів ніколи. В нас дуже ліберальна спільнота. Я прочитала контракт, коли його підписувала, і більше я його не бачила. Коротше, Нікітін працює різочкою, я так розумію. Нікітін – це вже більше не як продюсер сприймається, а більше як партнер і друг. Тобто це людина, яка настільки горить і любить казку, що присвячує їй все своє життя і весь свій час. Тому не знаю, я настільки ще більше люблю казку, що я не знаю, я краще закрию якісь свої питання, ніж зроблю щось погане в цій групі. Тому які штрафи? Є в тебе якась еротична фантазія, про яку ти можеш розказати? Ой, ну в мене... Ну, Паша знає трошки, що... Трошки знає, зараз дізнається більше. У мене, так, є, типу, поліцейські, оце секьюріті, оце вся історія, оце так. Рольові ігри. Ну, типу. Клас, все. Слухай, я думаю, що для Паші ця програма буде дуже помічною, він багато чого цікаво почує. Я думаю, що Паша дивиться кожне моє інтерв'ю дуже уважно, і це він теж подивиться, а я завжди кажу, боже, можеш тільки не при мені це дивитись, ну, я не можу, реально, це дуже соромно. В тебе була зіркова хвороба? Мені здається, що трошки була. Ну, я була, да, на перший рік, там, може, чи на початок другого. Ну, це така штука, коли мозок не адаптується до того, що з тобою відбувається, тому це і головне не затриматись в цьому стані надовго. Скажи мені, було якесь найбільше розчарування в самій собі? Було, звичайно, було. І воно відбувається достатньо часто. Все одно, наскільки б сильно не була якась любов до себе, все одно, коли тебе не виходить щось, або ти зриваєшся на чомусь, то розчарування в собі відбувається достатньо регулярно. Як ставишся до артистів, які перевзулися різко? Головне, щоб всі здорові були і щасливі. Співають українською мовою – це класно. У нас є приклад, що наші бек-вокалістки Дарина і Василина не слухали пісні Монатіка, поки він не переклав їх українською. Вони це йому сказали. Тому це круто. Реально, є люди просто, які апріорі не слухали російськомовну музику. І те, що головне, щоб це не було зроблено заради типу грошей і популярності, а чисто від серця, то це тільки за. Що для тебе бути українкою? Просто бути тут і, не знаю, виборювати своє право жити в країні вільній.
Бути українкою – це… Це, типу, треба заслужити. Це не просто, знаєш, вдягнути вишиванку і кічитись, фоткатись, і синьо-жовтий фон собі зробити. Бути українкою – це не тільки класні речі. Це треба своє життя спрямовувати на те, щоб розвивати країну і не позорити її. Важливо просто бути щирою людиною і щиро любити свою країну, старатися зробити все, щоб розвивати її і захищати. Ти велика молодчинка, красуня. Дякую. Ми дуже дякуємо, що ти сьогодні прийшла до нас, з нами зустрілася. Бажаємо вам побільше класних хітів і побільше офігезних концертів, про які ви мрієте. Дякую. Ти мені не будеш бажати дітей? От не той випадок. А треба? Та поки що ще. Підписуйтесь на цей канал, подивіться цей випуск. Скажіть, яке питання вам сподобалось найбільше. Поставте дзвіночок і сердечко. Дякую.